Троскавець онлайн. Цьогоріч курортний Троскавець приймає другий міжнародний чемпіонат світу із хортингу. Змагання проходять у санаторно-курортному комплексі Карпати. Вже тут зареєструвалося понад 400 учасників із різних країн світу. Оскільки чемпіонат вперше відбувається в Україні, тут присутньо багато учасників саме з України. І взагалі цей вид спорту останнім часом в Україні став активно розвиватися, все більше дітей ним займається та демонструють успішні результати. Другий чемпіонат світу з хортингу проводиться в Троскавці. На реєстрацію вчора з'явилося 460 учасників. З країн бачив Білорусь, Молдову, Узбекистан, зараз бачу декілька інших. Зараз буде урочисте відкриття. Дякую Троскавецькій землі за те, що ще цей чемпіонат України, чемпіонат світу з хортингу вперше у нас в Україні. Попередній був в Кендежин-Козло в Польщі. Будь ласка, ви як людина, яка безпосередньо пов'язана з тим видом спорту, що можете сказати, наскільки він розвинутий в Україні, наскільки достойно представлені українські команди? У нас дуже багато, це національний вид спорту. Хортинг визнаний, отримав статус Національної спортивної федерації. Відповідно до цього можна сказати, що він в усіх областях, навіть де є області, в яких не залишилось міст, в яких хортингу немає. Так що у нас дуже добре. Наша нація підтримує свій національний вид спорту. І щиро дякую державним службовцям і керівництву міст і селищ за те, що підтримують нашу національну спортивну ідею. Доброго дня, жителі міста славетного Троскавця курорту. Сьогодні ви маєте нагоду зустрічати, приймати гостей зі всього світу. Більше 10 країн завітали в місто Троскавець на проходження чемпіонату, другого чемпіонату світу з хортингу. Зараз, через декілька хвилин, буде проходити парад, офіційне відкриття і розпочинається поєдинок. Чемпіонат світу триває вже офіційно з 17 листопада по 20 листопада. Вже вчора проводилися перші змагання у розділі «Показовий виступ» та «Форма». Сьогодні ми продовжуємо змагання у розділі «Форма», а також буде продовжуватися сутичка, це такий є вид розділу у хортингу, та двобій. На чемпіонат світу приблизно кількість учасників більше 400. Щиро вітаємо, шановного президію, вітаємо дорогих суддів, представників Міністерства науки та спорту, міського голову міста Троскавця та найважливіших учасників другого чемпіонату світу з хортингу, який вперше проводиться в Україні. Приймає участь спортсмени від 8 років. Великою виховною системою наших юних.
Вітаю всіх учасників змагань, глядачів на першому чемпіонаті кортингу на українській землі. Я розстрілююся, що я на друге, на перше, на саме на Україні, перше. Я хочу подякувати організаторам, хочу подякувати Дар'ю Ростовичу, який приймає у своєму гостинному санаторію цей чемпіонат світу. Я всім бажаю гарно виступити, перемогу, досвіду, навіть Раса це теж досвід. І я сподіваюся, що ми побачимо дуже-дуже захоплюючі поєдинки сьогодні, завтра. І ми полюбимо цей виступ назавжди. Слава кортингу, слава кортингу, слава Україні! Кожен розповідає слово. Київська колегія, шановна федерація кортингу України, пан Едуард, шановні учасники чемпіонату з України і з всіх країн, які сьогодні присутні тут. Я вас щиро вітаю на Кускавецькій землі, на території санаторно-курортного комплексу «Карпати». Хочу побажати вам всім успіхів, дальшого розвитку, щоб сьогоднішній чемпіонат став для вас хорошою ступенькою до ваших майбутніх перемог. Впевнений, що він буде запорукою того, що багато з вас отримують заслужені звання спортивні, досягнуть високого спортивного міжнародного рівня. Особисто пану Едуарду хочу подякувати, напевно, від всіх свідомих громадян України за те, що ви зуміли провести такий цікавий вид спорту хортинг, який дістав початок в Україні і зараз став міжнародним видом спорту. Задоволенням, якщо буде у нас така можливість, будемо раді бачити вас і наступні роки. Міцного здоров'я, творчої мистецтва.
стає високим спортивним злетом, реалізації всіх своїх мрій та яскравих перемог. Міністр Ігор Жданов. Запрошую головного суддю Віталія Ліганова. Вітаю учасників змагання. Другий чемпіонат світу спорту. Вважаю відкритим. Спонсоруємо вже віддавно це види спорту, різні види спорту ми спонсоруємо і робимо для того, щоб наша молодь могла розвиватися в спорті, а щоб не займатися іншими побічними дурощами, можна сказати. Тому я думаю, що спорт це є саме важна, тому що я займався спортом і знаю, що це є хороша. Які діти взагалі проявляють зараз таку активність і бажання займатися спортом? Є дітям займатися, коли в дітей вкладаєш і вони бачать, ти в них вкладаєш, даєш їм шанс розвиватися, тому вони до того самі стремляться. Тому що це є національний вид спорту, тому що ми самі займаємося спортом, любимо спорт з дитинства, тому і підтримуємо, і будемо завжди підтримувати спорт. Це здорова нація. Здорова країна – це майбутнє.